Шановна громада, розпочинаємо урочистий вечір, присвячений пам'яті Тараса Шевченка. Світи тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, Богданочку, якби б була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, житові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили, мої милі, москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. Українська ідея. Чи не в цьому вірші? Бібліотека Українського національного музею, у якому сьогодні ми всі разом зібралися, щоб вшанувати пам'ять генія, має у своїй колекції рідкісні видання Шевченкових книжок. Впродовж 59 років діяльності музею Шевченкові твори до книгозбірні дарували добродії та видавці, колекціонери та гості з України. І сьогодні ми можемо сміливо сказати, що на базі нашої книгозбірні можна відкривати літературний музей діаспори, а в ньому завжди знайдуть місце Шевченкові твори. 12 лютого 1840 року вийшов цензурний дозвіл друкувати Кобзар. Так назвав свою першу віршовану збірку 26-літній поет. Цю назву було збережено і для двох наступних видань – 1844 і 1860 року. Серед перших видань, які ми знаходимо у музейній колекції, знаходимо «Кобзар», виданий товариством імені Тараса Шевченка у Львові у 1893 році під зарядом Бердонацького. У переліку раритетів перший том творів Шевченка товариства «Просвіта», виданий у Львові у 1912 році. Окремою книжкою видано три твори – поеми «Великий льох», «Сон» і «Неофіти», яка побачила світ у 1918 році. У виданні є українські накладні «Київ-Лейпциг» з передмовою Богдана Лепкого. Є тут повний ілюстрований збірник віршованих творів поета з життєписом і поясненням Богдана Лепкого, виданий у 1922 році в Берліні. А також львівське видавництво «Світ дитини», представлене малим Кобзарем 1923 року, а видавництво «Просвіта» в Манітобі у Канаді Кобзарем 1918 року. Надзвичайно цікавим є видання «Кобзар народне», видання з поясненням і примітками доктора Василя Сімовича, видане при видавництві в Катеринославі в 1921 році. Наукові збірники НТШ доповнюють музейну Шевченкіану разом із сотнями інших видань, які видавалися в Україні і країнах проживання українців. Шевченків «Кобзар». Він сторінка за сторінкою відкриває правду про сутність усього українства, про думи і мрії, про гетьманів і про неподілену владу. Я запрошую до співу нашу солістку Аллу Курильцю, концертмейстер Оксана Підручна. Oh.
Нашими гостями музею є Ліна Митничук, режисер літературного театру «Істина», а також Людмила Краснюк і Марія Краснюк, мама і донечка. Марічка приїхала з Німеччини, вона вчиться в університеті в Кельні, і також сьогодні вона має особливу чарівну скрипку. Ця скрипка зроблена в 1840 році. Тож, відчуйте цей шарм, який сьогодні нам подарує Марічка своєю грою, а також знову і знову перелистуємо сторінки Кобзаря. Не так тіні вороги, як добрі люди, но крадучи, жалкуючи, плачучи, осудять і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питають тебе про тебе, щоб очі Thank you.